Переможниця обласної олімпіади з математики, олександрійська десятикласниця Ярослава Токарєва, зараз готується до всеукраїнських змагань. Схильність до точних наук у дівчинці батьки прищепили ще в дошкільному віці. Ще до школи я вміла рахувати, віднімати та додавати з переходом через десяток, вирішувати елементарні задачі. Моя мама працює вчителем початкових класів, проте моя бабуся була вчителем математики, і в дитинстві я була переважно з бабусею, тому, мабуть, це вплинуло. Та найважливішу роль у розвитку математичних здібностей відіграли вчителі Олександрійського ліцею, вважає Ярослава. Цікаві роки спонукають до вивчення математики. Звісно, велику роль зіграли вчителі, які змогли зацікавити, які приклали до цього багато зусиль, допомогли мені в підготовці, надихнули. Людина наділена талантом, талановита у всьому. Цей вислів саме про Ясю, вважає її вчителька. Ярослава прийшла навчатися у наш заклад у 6 класі. І відразу було помітно, що дитина схильна до математичних наук. Швидко виконувала обчислення, швидко засвоювала новий навчальний матеріал. Звичайно, математичні науки – це її основна родзинка, але вона талановита і в позашкіллі. Я знаю, що Яся відвідувала гурток танцювальний, досить вдало виступала і займала призові місця. Дівчина має успіх і в інших предметах. 9 клас закінчила з відзнакою. Це дозволило їй вибороти призові місця на обласних олімпіадах з фізики, астрономії і інформатики. Всі знають, як складно дівчаткам змагатися з хлопцем, але саме Ярослава показує, що вона може дати бій навіть хлопцям. Розумна, логічна, красива, спортивна дівчина. Я думаю, дуже багато дівчатам потрібно саме брати приклад з Ярослави. Робота з обдарованою молоддю – один з головних напрямків роботи Олександрійського ліцею інформаційних технологій. Лише за цей рік учні закладу вибороли 11 призових місць на обласних олімпіадах. Хочеться згадати Яготіна Назарія, який виборов перше місце в олімпіаді з інформатики, Ориші Сергій – перше місце в олімпіаді з інформатики, уявіть собі, що він учень 7 класу, а виступав за 9. Ну, от маємо такі певні здобутки. Ярослава ж вже міркує про майбутню професію. Куди саме вступати, дівчина ще не визначилась, але це точно буде математичний профіль. А участь в олімпіадах, переконана, допоможе у вступі. Найперше, це доволі цікавий досвід, це можливість випробувати свої сили, також чудова можливість завести нові знайомства, нових друзів з різних куточків області або навіть України. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.